Невже не бачать люди? Я не та. Сьогодні я не я, я зовсім інша. Я легковажніша і я мудріша. У мене над душею висота. Я цілий день літаю, а не йду. І я не говорю, а я співаю. Не хлібом сита, справжнім короваєм, дарую радість, знищую біду. Я наче зіткана з ясних пісень. Сьогодні я від сонця ж свічуся, сьогодні заздрити мені всі мусять. Такий у мене незвичайний день. Спасибі, доле, за твоє тепло. Спасибі, земле, що давала сили. Спасибі, що підтримала, зростила і намагалась відганяти зло. Спасибі, доле, за стрімкий політ. Спасибі, доле, що твоя підмога мені вказала саме цю дорогу, з якої не зверну до скону літ. По-різному життя моє складалось, та долі вдячна я за кожен день. На повні груди дихалось, сміялось і плакалось таємно від людей. Я йшла до цілі, може, і повільно, зате комусь не принесла біди. Себе не завжди почувала вільно, зате собою я була завжди. Нікуди від поезії не дітись, я вічний учень, жити вчусь і вчусь. Та скільки б ще не прожила на світі, під кожним словом знову підпишусь.